Доброго дня, шановні панове студенти. У нас сьогодні буде цікаве продовження курсу нашої. У нас буде три лекції короткі з курсу обчислення геометрії алгебри. Перша лекція це буде присвячена дуальному простору, до векторного простору. Друга лекція буде присвячена теоремам розведення до діагонального вигляду. Як ви побачите, ми не просто будемо зводити якісь там речі в лінійних просторах, а ми будемо визначати, як відомо, перетворення будуть зводитися лінійного простору, буде зводитися до матриці, будемо вводити матрицю до діагонального вигляду, як вона буде виглядати, так, якими методами, власні вектори, власні значення. І нарешті третє, ми побачимо застосування цього методу, а саме вивчимо білінійні та квадратичні форми, які дуже часто використовуються для описання конік у векторних конік R2 чи R3 для описання квадратичних форм кривих другого порядку чи ліній другого порядку або ж поверхонь другого порядку. Ну що ж, ми тоді починаємо нашу лекцію. І не забувайте, будь ласка, що повідомляти мене про те, що прослухали кожну з цих лекцій окремо. Дякую. Починаємо. Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії і алгебри. Сьогоднішня наша лекція буде присвячена такому поняттю, як дуальний простір. Отже, лекція номер 23 – дуальний простір. Нехай В та W – векторні простори над полем К. Означимо через L, V, W ми будемо позначати всі такі лінійні перетворення чи відображення з В в W. Якщо S і T є елементами В W і A є елемент поля К, то визначимо відображення S плюс T з В в W і AS з В в W так, за наступними формулами. S плюс T від W дорівнює S від В плюс T від В. АС від В – це є А помножити на С від В. І безпосередньою перевіркою доводиться така теорема. Відображення С плюс Т з В в W і АС з В в W є лінійними перетвореннями. Ну, це очевидно, ви можете перевірити це, так? І такі операції додавання та множення на скаляр перетворюють множину L В W на векторний простір над полем К. Означення. Нехай В – векторний простір над полем К, лінійне перетворення Т з В в поле К називається лінійним функціоналом на векторному просторі В. Векторний простір лінійних функціоналів на векторному просторі В називається дуальним простором векторного простору В. І ми його будемо позначати В зірочкою. Далі. Нехай В – векторний простір над полем К, і В1, В2 і так далі, Вн – базис у векторному просторі В. Означимо лінійні функціонали В і Т зірочкою з векторного простору В в поле К за формулою В і Т зірочкою від В й Т, це є дельта і Й символ Кронекера-Капелі. Тобто, якщо він дорівнює одиниці, якщо і дорівнює йод, і дорівнює нулю, якщо і відмінне від йод. І доведення наступної теореми є абсолютно очевидне. Відображення з В у В зірочкою, так, тобто відображення з векторного простору В у його дуальній простір В зірочкою, яке ставить відповідність базисному вектору В і вектор В і зірочкою є ізоморфізмом лінійних просторів.
Ізоморфізм у цій теоремі між лінійними просторами В і В з зірочкою є, очевидно, таким, який залежить від базу субпростору В. Означення. Базис В1 зірочкою, В2 зірочкою і так далі, ВН зірочкою називається дуальним базисом до базису В1, В2 і так далі, ВН лінійного простору В. Зауважимо, якщо вектор дубель В є сумою від І від одиниці до Н аїтих В ітих, тут де В іті, зрозуміло, що вектори з векторного простору В, так? Тобто розклад дубль В через базис ми маємо, так? То В іти з зірочкою від дубль В дорівнює аїтому. Це є очевидно. А отже, ми маємо, що іти елемент дуального простору просто виділяє іту компоненту коефіцієнта розкладу вектора дубль В через базисний вектор В ітий. Доведення теореми 1.12.5 очевидне. Теорема. Нехай В і дубль В векторні простори над полем К. І те, це є лінійне перетворення чи лінійне відображення з В дубль В. Відображення те з зірочкою, з дубль В зірочкою, тобто з дуального простору над дубль В, так, дуальний простір В, яке визначається за форму Т зірочкою від альфа В дорівнює альфа Т В зірочкою для всіх векторів В з векторного простору В є лінійним перетворенням. Означення. Відображення Т зірочкою, яке означене в теоремі 1.12.5, називається дуальним відображенням лінійного перетворення Т з векторного простору В в векторний простір дубль В. Далі, для довільного вектора В з векторного простору В велике означимо вектор В з двома зірочками, які буде належати другому дуальному простору другому дуальному простору векторного простору В зірочкою, так? Тобто ми взяли один і потім другий. І ми його визначаємо так. В з двома зірочками від альфа дорівнює альфа від вектора В для будь-якого альфа з дуального простору В зірочкою. І наступна теорема є абсолютно очевидною. Теорема 1.12.7. Відображення В в другий дуальний простір В з двома зірочками, яке ставить кожному вектору В, його дуальний вектор В з двома зірочками є ізоморфізмом векторних просторів. Означення. Відображення В з векторного простору В в його другий дуальний простір, що ставить вектору В його другий дуальний вектор В двома зірочками називається природнім ізоморфізмом між лінійним простором В та його двічі дуальним простором В з двома зірочками. Ми зауважимо, що хоча ізоморфізм між лінійними просторами В і В зірочкою залежав від вибору базису лінійного простору В, однак ізоморфізм між лінійним простором В та його другим дуальним простором В зірочкою не залежить від вибору лінійного простору В. Це дозволяє нам ототожнити лінійні простори В і його другий дуальний простір В зірочкою природнім шляхом. І дуже часто на практиці вони ототожнюються. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Прошу повідомити мене про те, що ви прослухали мою лекцію на мою електронну пошту. До побачення. Бажаю вам мирних, хороших днів, а також нашої перемоги над Кацапом. До побачення.
Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної алгебри та геометрії. І сьогоднішня наша 24-та лекція буде присвячена теоремі про зведення до діагонального вижиту. Отже, теорема про зведення до діагонального вигляду. Метою цієї лекції це буде сформулювати умови, за яких лінійне перетворення векторного простору може бути діагоналізованим, тобто за яких умов матриця лінійного перетворення в деякому ортонормованому базисі є діагональною. Ми матимемо справу з векторними просторами або над дійсними, або над комплексними числами. Ми також називаємо основні теореми цього розділу теоремами про головні осі, оскільки їх можна трактувати як твердження про існування певних систем координат, тобто координатних осей, щодо яких перетворення має особливо просте описання. Такі теореми про діагоналізацію – це спеціальні випадки того, що в літературі зазвичай називають спектральними теоремами, оскільки вони стосуються власних значень, тобто спектрів перетворення. Зрештою, потім виявиться, що лінійне перетворення діагоналізується, якщо матриця, пов'язана з ним, є симетрична або ермітова. На жаль, ці властивості матриці не залежать від базису, який використовується для визначення матриці. Наприклад, можна знайти перетворення та два базиси, щоб матриця була симетричною щодо одного базису і не була симетричною щодо іншого базису. Означення, яке фіксує необхідні нам симетрії, це спряжене перетворення. Отже, лема. Лема 1.13.1. Нехай V – n-вимірний векторний простір над полем K, якщо альфа – не нульовий лінійний функціонал з вектора V в поле K, то вимір ядра цього функціоналу дорівнює n-1. Давайте спробуємо довести це. Оскільки лінійний функціонал альфа не нульовий, то вимір образу функціонала альфа дорівнює 1, так? І тоді затвердженням леми є, тоді затвердження нашої леми є безпосереднім наслідком теореми 1.2.84, яка стверджує, якщо T є лінійне відображення з векторного простору V в векторний простір W, який є над полем K, то ядро та образ відображення T є векторними підпросторами векторних просторів V та W відповідно. І більше того, вимір простору V – це є вимір образу лінійного відображення T плюс вимір ядра цього відображення. Ну і це доводить нашу лему. Якщо на векторному просторі V визначено внутрішній добуток крапочка, так, то легко перевіряється, що для кожного вектора U з цього векторного простору відображення U з зірочкою з векторного простору V в поле K, означене за формулою U з зірочкою від V дорівнює точковий добуток чи внутрішній добуток V на U, так, є лінійним відображенням, яке є лінійним функціоналом. Причому виконується і обернене твердження. Теорема. Теорема 1.13.2. Нехай альфа – лінійний функціонал з векторного простору V над полем K в поле K, так? І це, причому це лінійний функціонал, який визначений на n-вимірному векторному просторі, так? І на ньому задано внутрішній добуток крапочка. Тоді існує єдиний вектор U з векторного простору V такий, що альфа від V дорівнює внутрішній добуток вектора U на вектор V для всіх векторів V з векторного простору V. Доведення. Якщо альфа – нульове відображення, то очевидно, що U є нуль вектор. Отже, надалі будемо вважати, що альфа не є нульовим відображенням. За попередньою лемою, тобто за лемою 1.13.1, вимір простору X, тобто ядро нашого функціоналу альфа дорівнює n-1.
Нехай у нульове довільний одиничний вектор одновимірному ортогональному доповненні до простору X, самого підпростора X, так? Ми покажемо, що вектор U дорівнює спряженому від образу альфа від U0 на U0. І це буде шуканий вектор. Ми зауважимо, що операція спраження потрібна, якщо ми маємо справу з векторними просторами над полем комплексних чисел. Якщо вектор V довільний вектор векторного простору V велике, то з рівності того, що V це є пряма сума х та його ортогонального доповнення, випливає, що вектор V ми можемо записати як як вектор x плюс cu для деякого вектора x і деякого скаляра c з поля k. Але тоді ми маємо, що альфа від v це є альфа від x плюс cu, так? Це дорівнює альфа від cu і це дорівнює це спряжене від альфа у перепрошую, це від модуль образу альфа від у нульове до квадрату, так? І ми отримуємо, що у на в це є внутрішній добуток вектора у на в, це є внутрішній добуток у вектора у на вектор x плюс cu, і це є внутрішній добуток cu на u, і це є c альфа від у нульове до квадрату. Отже, доведено існування такого вектора u з векторного простору v. Щоб довести єдиність, припустимо, що існує ще один вектор у штрих з векторного простору v, такий, що альфа від v дорівнює внутрішній добуток вектора у штрих на вектор v. Тоді ми маємо, що внутрішній добуток у мінус у штрих на вектор v дорівнює нулю для всіх векторів v з векторного простору v. Зокрема, прийнявши v дорівнює u мінус u штрих, так, різниця таких векторів, ми отримуємо, що u мінус u штрих внутрішньо помножити на u мінус u штрих дорівнює нулю. Звідки випливає, що вектор u мінус у штрих це нульовий вектор, тобто u дорівнює u штрих. І це завершує доведення теореми. Далі припустимо, що V векторний простір і Т лінійне перетворення векторного простору V. Для фіксованого вектора V з V визначимо лінійний функціонал Т від V за формулою ТВ від W це є Т від W внутрішньо помножити на вектор V. І за теоремою 1.13.2 існує єдиний вектор V з зірочкою з векторного простору V, такий, що T від V від W, це є вектор V з зірочкою внутрішньо помножити на вектор W. Означення. Перетворення лінійного простору V Т зірочкою, так, яке означене за форму Т зірочкою від В дорівнює вектор В зірочкою, називається спряженим до лінійного відображення Т з векторного простору В, векторний простір В. Лема. Нехай В векторний простір і Т лінійне перетворення векторного простору В, тоді для спряженого перетворення Т зірочкою виконується умова. Т від В внутрішньо помножити на W дорівнює В внутрішньо помножити на Т зірочкою від W для всіх векторів В та W з векторного простору В. Доведення. За означенням ми маємо, що Т В внутрішньо помножити на W це є ТВ від W, так? І це дорівнює W з зірочкою на V, і це дорівнює V внутрішньо помножити на ТВ Т зірочкою від W. І звідки випливає твердження Леми? Лема 1.13.5. Нехай V векторний простір і Т лінійне перетворення векторного простору V, тоді спряжене перетворення Т зірочкою є лінійним перетворенням. Доведення. Використавши попередню лему та лінійність точкового добутку, ми отримуємо, що вектор V точково помножити на Т зірочкою
А на В плюс Б на W. В дорівнює Т від вектора В помножити точково чи внутрішньо А на В плюс Б на W. А це дорівнює А Т від У внутрішньо помножити на В плюс Б від Т від У внутрішньо помножити на W. А це дорівнює А помножити на У внутрішньо на Т зірочка від В плюс Б на У на Т зірочка від W, а це дорівнює У точково помножити на А Т зірочка від В плюс У точково помножити на Б Т зірочка від W. І це дорівнює У точково чи внутрішньо помножити на А Т зірочка від В плюс Б Т зірочка від W. Оскільки ці рівності виконуються для всіх векторів у лінійного простору В, то ми маємо, що Т зірочка від АВ плюс БВ дорівнює АТ зірочка від В плюс БТ зірочка від W. І це завершує доведення лема. Позначення. Лінійне перетворення векторного простору В називається самоспряженим, якщо це лінійне перетворення Т, зрозуміло, якщо Т дорівнює Т зірочкою. З лемми 1, 13, 4 випливає, якщо лінійне перетворення Т з векторного простору В є самоспряженим, то тоді Т від В внутрішньо помножити на W дорівнює В внутрішньо помножити на Т від W для всіх векторів В та W з векторного простору В. Можна довести обернене твердження, а саме таку лему. Лема 1, 13, 7. Нехай В векторний простір, якщо лінійне перетворення Т векторного простору задовольняє умову, що Т В внутрішньо помножити на W дорівнює В внутрішньо помножити на Т від W для векторів В та W з векторного простору В, то перетворення Т є самоспряженим. Твердження леми 1, 13, 7 випливає з того факту, що В внутрішньо помножити на Т від W, так, дорівнює Т від В внутрішньо помножити на W, це дорівнює В внутрішньо помножити на Т зірочка від W для всіх векторів В та W з векторного простору В. Теорема 1, 13, 8. Нехай В лінійний дійсний векторний простір, перепрошую, і Т його лінійне перетворення. Якщо М матриця перетворення Т стосовно ортонормованого базису, то матриця транспонована до матриці М, матриця спряжена до нього перетворення стосовно цього ж базису. Доведення. Нехай У1, У2 і так далі УН ортонормований базис лінійного простору В. З означення матриці лінійного перетворення та властивостей ортонормованого базису випливає, що на І-тому місці матриць Т та Т зірочку є елементи Т від вектора У і того внутрішньо помножити на вектор У йоти і Т зірочкою від вектора УІ того внутрішньо помножити на УІ, так? І відповідно, так? Однак ми маємо, що Т від вектора УІ того внутрішньо помножити на УІ дорівнює УІ, Т, вектор УІ, ти помножити внутрішньо на Т зірочку від УІ, і це дорівнює Т зірочка від УІ внутрішньо помножити на вектор УІ. Звідки випливає твердження теореми? Також з теореми 1, 13, 8 випливає такий наслідок. Наслідок 1, 13, 9. Матриця для самоспряженого лінійного перетворення на дійсному векторному просторі стосовно ортонормованого базису є симетричною. Навпаки, якщо матриця для лінійного перетворення над дійсним векторним простором стосовно ортонормового базису симетрична, то лінійне перетворення є самоспряженим. Самоспряжені перетворення дійсного векторного простору іноді називають симетричними перетвореннями якраз через попередній наслідок 1, 13, 9.
Комплексні аналоги теореми 1.13.8 та наслідку 1.13.9 просто замінюють транспонування комплексними спряжними транспонуваннями. Комплексним спряжним транспонуванням це просто ми транспонуємо і залишаємо спряженість, так? І самоспряжені перетворення в цьому випадку іноді називають ермітовими. Тепер ми повернемося до задачі, коли лінійне перетворення може бути діагоналізованим. Ми будемо мати справу з дійсними та комплексними векторними просторами окремо. Причина полягає в тому, що власні значення є коренями характеристичного многочлена лінійного перетворення. Хоча многочлени завжди розкладаються на лінійні множики над комплексними числами, це не завжди може виконуватись над дійсними числами. Ну, зокрема, якщо ви візьмете, наприклад, такий множичник, як x куб мінус одиниця, так, то він не розкладається в добуток лінійних множичленів над дійсними числами, так, хоча над косними розкладається. X куб мінус одиниця дорівнює x мінус одиниця помножити на x квадрат плюс x плюс одиниця, як це відомо ще зі шкільного курсу. А x квадрат плюс x плюс одиниця, цей квадратний трьохчлен не розкладається в добуток лінійних многочленів над полем дійсних чисел, лише над комплексних. Множчлен може взагалі не мати корінів над полем дійсних чисел. Ну, я цей приклад якраз наводив. Лема. Кожне власне значення самоспряженого лінійного перетворення Т на комплексному векторному просторі В з внутрішнім добутком є дійсним. Доведення. Нехай ламда власне значення самоспряженого лінійного перетворення Т і В не нульовий власний вектор для лямда. Тоді ми маємо, що лямда внутрішній добуток U на U дорівнює лямбда від U внутрішнього помножити на U, а це дорівнює T від U внутрішнього помножити на U, а це дорівнює U помножити на T зірочка від U, а це дорівнює U внутрішнього помножити на T від U, і це дорівнює U внутрішнього помножити на лямбда від U, і це дорівнює лямбда спряжене U внутрішнього помножити на U. Звідси випливає, що оскільки це є довжина вектора u до квадрату, так, то лямбда спряжене дорівнює лямбда. А отже, лямбда є дійсним числом. Це доводить нашу лему. Лема 1.13.11. Нехай те самоспряжене лінійне перетворення визначене на дійсному n-вимірному векторному просторі V велике, причому n більше одиниці з внутрішнім добутком крапочка, так? Де n це є вимір нашого лінійного простору V. Тоді, перше, характеристичний множичлен лінійного перетворення Т є добутком лінійних множників. Друге, власні вектори, які відповідають різним власним значенням ортогональні. Доведення. Переходячи до матриці А для лінійного перетворення Т, твердження 1 безпосередньо випливає з леми 1.13.10, оскільки ми можемо вважати, що матриця А визначає комплексне перетворення над Cn, і кожен многочлен степені n розкладається на лінійні множники над полем комплексних чисел. Для доведення твердження 2 ми припустимо, що t від вектора u це є лямбда помножити на вектор u, і t від v це є μ помножити на вектор v. Для лямбда не дорівнює μ. Тоді ми отримуємо, що лямбда від u внутрішньо помножити на v дорівнює лямбда від u внутрішньо помножити на v, це є t від u помножити внутрішньо на v, це є u внутрішньо помножити на t від v, а це дорівнює u помножити внутрішньо на μ від v, це дорівнює μ внутрішньо помножити u на v, так? Отже, оскільки у нас лямбда не дорівнює μ, то це звідси випливає, що внутрішній добуток векторів U і V дорівнює нулю. А отже, вектори U та V є ортогональні. Це і завершує доведення другої частини нашої леми. Теорема.
Теорема 1, 13, 12. Ця теорема називається теорема про зведення дійснозначної матриці самоспряженого лінійного перетворення до діагонального вигляду. Нехай те самоспряжене лінійне перетворення n вимірного дійсного векторного простору V, причому n більше рівне одиниці, тоді в просторі V існує ортонормований базис у 1, у 2 і так далі у n, складений з власних векторів лінійного перетворення T, таких, що T від уїтих до рівня лямбда ітих уїтих, так і від одиниці до n, для деяких дійсних чисел лямбда 1, лямбда 2 і так далі лямбда n. Доведення. Доведення теореми ми проведемо індукцію по n. Твердження теореми очевидно у випадку n дорівнює одиниці. Припустимо, що воно виконується для виміру n-1, що n, причому n більше за одиницю. Решта доведення проведемо у два етапи. По-перше, нам необхідно знати, що лінійне перетворення T векторного простору V насправді має принаймні одне дійсне власне значення лямбда. Це було доведено в лемі 1, 13, 11 в першій частині. Ось ця лема. Нехай вектор V не нульовий власний вектор для власного значення лямбда. І нехай у вектор U1 це є одиничний вектор, створений з цього вектору V, тобто вектор V поділити на довжину вектора V. Другий крок, щоб використати припущення індукції, полягає в тому, щоб довести, що ортогональне доповнення до підпростору дубль В, так, який породжений вектором В, так, чи породжений вектором У1, є інваріантним підпростором лінійного перетворення Т дійсного векторного простору В. Це випливає з того, якщо дубль В належить ортогональному доповненню до векторного підпростору дубль В, то В на Т від дубль В внутрішньо помножити, це є В внутрішньо помножити на Т спряжене від дубль В, і це дорівнює Т від вектора В внутрішньо помножити на дубль В, і це дорівнює лямбда В внутрішньо помножити на дубль В, і це дорівнює нулю. А отже, ми маємо, що Т від дубль В це є елемент ортогонального доповнення підпростору дубль В. Очевидно, що звуження S з відображення T на ортогональне доповнення до підпростору дубль В є самоспряженим перетворенням n-1 вимірного векторного простору, який є ортогональним доповненням до підпростору дубль В. Застосувавши припущення індукції до лінійного перетворення S, ми отримуємо, що існує ортонормований базис У2, У3 і так далі, у n лінійного простору, що є ортогональним доповненням до дубль В, так? Що, який є власне, причому цей базис є власними векторами для лінійного перетворення S, а отже для лінійного перетворення T. Очевидно, що вектори У1, У2, у і так далі, у n є шуканими, а це якраз і завершує доведення теореми. Давайте сформулюємо матричну форму теореми 1, 13, 12. І матричною формою цієї теореми є така теорема 1, 13, 13. Якщо А дійсна симетрична n на n матриця, то існує ортогональна матриця P, така, що D дорівнює обернена до P, помножити на А і на P є діагональною матрицею. Зокрема, кожна дійсна симетрична матриця подібна до діагональної. Доведення. Побудуємо матрицю P дуже просто. Стовпцями матриці P будуть вектори, які утворюють ортонормований базис власних векторів матриці А. І на цьому все. Зауважимо, що теорема 1, 13, 13 дає лише достатні умови, щоб матриця А була подібною до діагональної. Несиметричні матриці також можуть бути подібними до діагональних. У теоремі 1, 13, 13 кількість S додатних діагональних елементів матриці D однозначно визначається матрицею А. Ми можемо припускати, що діагональ матриці D має спочатку S додатних діагональних елементів, за якими йдуть R-S від'ємних елементів, а потім N-R нулів.
Приклад, наведемо приклад. Нехай ми маємо матрицю А, так, елементом якої 2, мінус 1, мінус 1, 2. Знайти ортогональну матрицю П, таку, щоб обернена до П на А на П була діагональною матрицею. Розв'язок. Вважатиму, що матриця А є матрицею лінійного перетворення Т вклідового простору R квадрат. Тоді коренями характеристичного множчлена Т і 1 мінус А, це буде Т мінус, це буде термінал від такої матриці Т мінус 2, 1, 1, Т мінус 2, це дорівнює Т мінус 2 до квадрату, мінус 1, це дорівнює Т квадрат мінус 4 плюс 3, так? І коренями якраз будуть Т1 дорівнює 1, Т2 дорівнює 3, які є власними значення лінійного перетворення Т. Для знаходження відповідних власних векторів ми маємо розв'язати рівняння вектор x на y помножити на ось таку матрицю одиниця на одиничну матрицю мінус а дорівнює нулю. І x на y 3 помножити на одиничну матрицю розміром 2 на 2 мінус а дорівнює нулю. Це зводить до двох пар рівнянь. Мінус x плюс y дорівнює нулю і x мінус y дорівнює нулю. Відповідно, x плюс y дорівнює нулю і x плюс y дорівнює нулю. Іншими словами, векторів v1 з координатами 1, 1, так, і v2 з координатами 1, мінус 1 є власними векторами, які відповідають власним значенням t1 дорівнює 1, так, ось воно, і t2 дорівнює 3, відповідно. І нехай U1 це є вектор з координатом одиниці на корінь з двох, одиниці на корінь з двох, і U2 є вектор з координатом одиниці на корінь з двох, мінус одиниці на корінь з двох. Якщо матриця P складена з векторів U1 і U2 як і стовпців, то відповідно матриця P, яка буде складена, значить, одиниці на корінь з двох, одиниці на корінь з двох, одиниці на корінь з двох, мінус одиниці на корінь з двох, і обернена до П буде мінус одиниця помножити на мінус одиниця на корінь з двох, мінус одиниця на корінь з двох, мінус одиниця на корінь з двох, одиниця на корінь з двох. Це буде матриця одиниця на корінь з двох, одиниця на корінь з двох, одиниця на корінь з двох, мінус одиниця на корінь з двох. Звідки випливає, що П мінус першому на А на П дорівнює добутку таких матриць, так? І звівши відповідні перетворення, ми отримуємо, що це буде матриця, яка діагоналізована, так, і буде мати вигляд 1, 0, 0, 3, так? Що завершує розв'язок нашого прикладу. Приклад наступний. Нехай матриця А має ось такий вигляд, її елементами 2, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 1, 2. Знайти ортогональну матрицю П така, щоб матриця P мінус першому АП була діагональною матрицею. Розв'язок. Вважатиме, що А є матрицею лінійного перетворення Т вклідового простору R3. Тоді коренями характеристичного множчлена, значить детермінант Т помножити на одиничну матрицю розміром 3 на 3 мінус А, це буде ось такий детермінант такої матриці, так? Порахувавши цей детермінант, ми отримуємо, що він дорівнює Т мінус 1 до квадрату на Т мінус 4, так? Де власні значення будуть такими. Т1, 2 – це одинички, Т3 – це є 4, так? Які є власними значеннями лінійного перетворення Т. Для знаходження відповідно класних векторів, які відповідають власному значенню 1, ми маємо розв'язати ось таке рівняння x, y на z дорівнює одиниця множити на одиничну матрицю розміру 3 на 3 мінус матриця А дорівнює 0, тобто систему ось таких рівнянь. Мінус x, мінус y, мінус z дорівнює 0. І множина розв'язків x буде мати такий вигляд, мінус y, мінус z, x, y, z, y, z належить R, так? Ну і відповідно буде мати ось, множина розв'язків буде мати такий y помножити на мінус одиниця, одиниця, 0, плюс z помножити на мінус одиниця, 0, 1, так, то y, z довільні дійсні числа, так? Застосувавши алгоритм Грама-Шміта для базису мінус векторів першого вектора мінус 1, 1, 0 та другого вектора мінус 1, 0, 1, отримує ортонормований базис U1, це одиниця на корінь з двох, одиниця, мінус одиниця на корінь з двох, перепрошую, одиниця на корінь з двох, нуль. І У2 це є мінус одиниця на корінь шести, мінус одиниця на корінь шести, два на корінь шести для множини х.
Далі для знаходження власного вектора, який дає власному значенню 4, маємо розв'язати рівняння. Ось таке x, y, z помножити на такий вектор помножити на матрицю, яка дорівнює 4 помножити на одиничну матрицю розміру 3 на 3 мінус а дорівнює 0. Тобто розв'язати систему рівнянь 2x мінус y мінус z дорівнює 0, мінус x плюс 2y мінус z дорівнює 0, мінус x мінус y плюс 2z дорівнює 0. І розв'язок цієї системи має вигляд 1, 1, 1. І нехай вектор у 3, так, тоді, який має координати одиниця на корінь з трьох, одиниця на корінь з трьох, одиниця на корінь з трьох, так. Нарешті, якщо стовпцями матриці є власні вектори у 1, у 2, у 3, так, ось ми їх записали, у 1, у 2 і у 3, і обернена, відповідно, ми маємо ось така, так, ми її порахували, так. Звідки випливає, що після певних порахунків, що P мінус першому на P помноживши, ми отримуємо ось таку діагональну матрицю. Означення. Лінійне перетворення Т векторного простору В називається нормальним, якщо воно комутує зі своїм спряженням. Тобто Т на Т спряжене дорівнює Т спряжене на Т. І наступна теорема, яка називається теорема про зведення комплексно-значної матриці нормального лінійного перетворення до діагонального вигляду, тобто теорема 1, 13, 17. Давайте ми її сформулюємо. Нехай те нормальне лінійне перетворення n-вимірного комплексного векторного простору V велике виміру n більше рівне одиниці. Тоді в просторі V велике існує ортонормований базис U1, U2 і так далі UN, складений з власних векторів лінійного перетворення T, таких що Т від УІТ дорівнює лямбда ІТ на УІТ і від одиниці до Н, для деяких комплексних чисел лямбда 1, лямбда 2 і так далі лямбда Н. Матрична форма цієї теореми має такий вигляд – теорема 1, 13, 18. Якщо А – комплексна нормальна n на n матриця, то існує унітарна матриця P, така, що D P в мінус першому на А на P є діагональною матрицею. Зокрема, кожна комплексна нормальна матриця подібна до діагональної. Доведення оцих останніх двох теорем, тобто теорема 1, 13, 17 та 1, 13, 18, можна знайти в будь-якому академічному підручнику з курсу лінійної алгебри. Ну що ж, я на цьому буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Надіюсь, що ви не забуваєте і пишете мені на мою електронну пошту, що ви прослухали цю лекцію. Бажаю всім успіху, всього найкращого. І, звичайно, перемоги на Кацапа. Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс обчислювальної геометрії і алгебри. І сьогоднішня наша чергова лекція буде присвячена лінійним та квадратичним відображенням. Отже, ми маємо лекція номер 25 лінійні та квадратичні відображення. У цій лекції ми опишемо деякі відображення, які достатньо часто зустрічаються в математиці. Однак нас цікавить не лише загальна теорія. Квадратичні відображення та квадратичні форми, зокрема, мають важливе застосування в багатьох областях геометрії та топології. Наприклад, коніки, які є важливим класом просторів і геометрії, тісно пов'язані з квадратичними формами. Значить, білінійне відображення. Білінійним відображенням на векторному просторі V над полем К називається таке відображення з декартового квадрату V в поле К, яке задовольняє такі умови. Перше, F від AV плюс BV штріх, так, W дорівнює AF від VW плюс BF V штріх W. В, F від В, А, W плюс Б, В, W штрих дорівнює А, Ф,
VW плюс BF VW штріх для всіх векторів VV штріх WW штріх з векторно-просторове і скалярів AB з поля К. Як ми бачимо, це відображення є лінійне по кожному фіксованому в першому випадку, по другому фіксованому аргументу і в першому випадку по першому фіксованому аргументу. Наприклад, точковий добуток на n-вимірному евклідовому просторі є білінійним відображенням. Більш загальний внутрішній добуток на n-вимірному евклідовому просторі n є білінійним відображенням. Наприклад, якщо вважати, що рядки або стовпчики 2 на 2 матриці є векторами евклідового простору R2, то функція, яка визначає визначник на R2, є білінійним відображенням. Ще приклад. Нехай А n на n матриця над множиною дійсних чисел R. Тоді відображення з квадрату Rn в R, яке визначається за формулою F від W дорівнює V, вектор V помножити на матрицю А, помножити на транспоноване до вектора W, є білінійним відображенням. Ще один приклад. Нехай Т лінійне перетворення на n вимірному евклідовому просторі Rn, тоді відображення з Rn в квадраті в R, яке визначається за формулою F від UV, це є точковий добуток V на T від W, є білінійним відображенням. Означено. Нехай F білінійне відображення на векторному просторі V. Нехай B це упорядкований базис векторного простору V, який складається з векторів V1, V2 і так далі, Vn. І А і J це є F від VI та VJ. Матриця А, так, елементами якої є А і J, називається матрицею відображення F стосовно базису B. Детермінант матриці А називається дискримінантом відображення F стосовно базису V або детермінантом відображення стосовно базису V. Елементи А і J матриці називаються коефіцієнтами білінійного відображення F в базисі B, в порядкованому базисі B, V1, V2 і так далі, VN. Якщо ми маємо, що X можна розписати через вектори VI, так, X дорівнює суми і від одиниці до X, і VI, так, тобто дорівнює X1, V1 плюс X2, V2 плюс і так далі, плюс XN, VN. І Y так само можемо списати через вектори базису. Тобто Y, вектор Y дорівнює I від одиниці DN, сума, і Y, і VI, тобто Y1 на V1 плюс Y2 на V2 плюс і так далі, плюс YN на VN. З білінійності відображення F впливає, що F від XY дорівнює F від суми і від одиниці до n x і тв і на суму j від одиниці до n y j в j, або це є сума і від одиниці до n по x і тих сума j від одиниці до n по y і f від v і т в j, це дорівнює сума по і від j від одиниці до n, а i j x і т y j. Тобто ми маємо, що f від x y дорівнює сума і від і j від одиниці по n, а і j x і т y j. Останню рівність, ось цю так, перепишемо у вигляді f від x y дорівнює сума і від одиниці до n x y помножити на суму j від одиниці до n, а і j y j. Так, звідки ми отримуємо, що f від x y, так, це є ось такий добуток, відповідно, вектора рядка x1, x2 і так далі на матрицю і на транспонований вектор стовпчик, так, y1, y2 і так далі, yn. Матриця білінійного відображення, очевидно, залежить від обраної бази. Однак виконується таке твердження. Твердження 1.4.7. Нехай B, яке складається з векторів V1, V2 і так далі, Vn, і B', яке складається з векторів V1, V2, і так далі, Vn в порядкованій базисі векторного простору V. Якщо А та А' матриці білінійного відображення F стосовно базисі B і B' відповідно, то матриця А' дорівнює А, дорівнює С на А на С транспоноване, де С матриця, елементами якого це і J, матриця переходу від базису B до базису B', тобто
В1 штрих до рівні суми йод від одиниці до n, це 1 йод в йоти, так, і так далі. Вн штрих до рівні суми йод від одиниці до n, це n йоти в йоти. Доведення. Якщо x дорівнює сумі і від одиниці до n x ітих в ітих, і y дорівнює, і вектор y дорівнює сумі і від одиниці до n y ітих в ітих, так? В базисі B, в порядковому базисі, який складається з векторів v1, v2 і так далі, vn, і відповідно x дорівнює цієї суми і від одиниці до n x ітих штрих на v ітих штрих, y дорівнює сума і від одиниці до n y штрих ві т штрих, так, в базисі, в порядкованому базисі b штрих, складений з векторів v1 штрих, v2 штрих і так далі, vn штрих, тоді ми маємо що? Що рядок x1, x2 і так далі, xn дорівнює x1 штрих, рядок x1 штрих, x2 штрих і так далі, xn штрих, помножити на матрицю c, так, і y1, і рядок Y1, Y2 і так далі, Yn, транспоновані до рівня матриці C транспоноване, помножити на вектор стовпчик Y1 штрих, Y2 штрих і так далі, Yn штрих. Отже, ми отримуємо, що X1 штрих, X2 штрих і так далі, Xn штрих, як рядок помножити на матрицю A штрих, помножити на стовпчик Y1 штрих, Y2 штрих і так далі, Yn штрих дорівнює f від x, y, а це з іншої точки зору, це є x1, це рядок x1, x2, xn, помножити на матрицю A, помножити на вектор стовпчик Y1, Y2, Yn. І це відповідно дорівнює x1 штрих, x2 штрих і так далі, xn штрих, як рядок помножити на матрицю, це помножити на матрицю А, на матрицю це транспоновано, і помножити на вектор стовпчик Y1 штрих, Y2 штрих і так далі, Yn штрих. Звідки ми отримуємо рівність, що матриця А штрих дорівнює добутку матриці С на А на С транспоноване. Це завершує наше доведення. Позначення. Дійсна n на n матриця називається конгруентною або подібною до дійсної n на n матриці B, якщо існує невиражена матриця n на n C, така, що A дорівнює C на B на C транспоноване. Неважко довести, що відношення конгруентності чи подібності n на n матриці є відношенням еквівалентності на множині всіх дійсних n на n матриць. Ми можемо переформулювати твердження 1, 4, 7, так, яке ми тільки що довели. Такий наслідок. Наслідок 1, 4, 9. Матриця білінійного відображення єдина з точністю до подібності матриць, а отже, вивчення білінійних відображень еквівалентно вивченню класів конгруентності матриць. Позначення. Ранг білінійного відображення F – це ранг будь-якої матриці відображення F. Білінійне відображення на n-вимірному векторному просторі називається вираженим або невираженим, якщо його ранг менший за n або дорівнює n, відповідно. Ствердження 1, 14, 7 випливає, що ранг білінійного відображення коректно визначений. Також виконується твердження 1, 14, 11, яке ми пропонуємо довести слухачам цієї лекції самостійно в якості права. Твердження 1, 14, 11. Матриця, яка відповідає симетричному білінійному відображенню стосовно двільного базису, є симетричною матрицею. Означення. Квадратичним відображенням на векторному просторі V велике над полем K називається довільне відображення Q з векторного простору V велике в поле K, яке ми можемо визначити у вигляді Q від V дорівнює F від V, так, де F – деяке білінійне відображення на векторному просторі V. У цьому випадку відображення Q також називається квадратичним відображенням, яке відповідає білінійному відображенню F. Квадратичне відображення Q називається невираженим чи відповідно вираженим, якщо білінійне відображення F, яке йому відповідає, є невираженим чи вираженим. Дискримінант чи детермінант квадратичного відображення Q визначається як детермінант білінійного відображення F стосовно деякого базису лінійного простору V велике. Квадратичне відображення Q та білінійне відображення називається додатньо визначеним, якщо відповідно Q від V дорівнює F від VV більше нуля, так? Для всіх ненульових векторів V з векторного простору V.
Приклад, нехай F – білінійне відображення на євклідовому просторі R2, яке визначається за формулою F від U, V від W, так? Це A1, 1, V1, W1, плюс A1, 2, V1, W2, плюс A2, 1, V2, W1, плюс A2, 2, V2, W2, де відповідно вектор V має координати V1, V2, і вектор W має координати W1, W2. Квадратичне відображення, яке відповідає відображенню F, має вигляд такий. Q від V дорівнює A1, 1, V1 квадрат плюс A1, 2 плюс A2, 1, V1 на V2 і плюс A2, 2, V2 квадрат. Як ми бачимо, що відображення Q є в точності однорідний множочлен степені 2 від змінних V1 і V2. Якщо поле К не має характеристики 2, так, а що таке це означає? Характеристикою поля К називається найменше натуральне число n, для якого сума n мультиплікативних нейтральних елементів поля дорівнює адитивному нейтральному елементу поля. Якщо такого не існує, то поле К називається поле характеристики 0. Отже, якщо поле К не має характеристики 2, і якщо F симетричне білінійне відображення, що відповідає квадратичному відображенню Q, то F від VU, це є 1 друга Q від U плюс V мінус QV і мінус QW. Іншими словами, знання лише про квадратичне відображення дозволяють ці реконструювати, тобто відновити білінійне відображення F. Так що поняття симетричне білінійне відображення і квадратичне відображення насправді є лише двома способами погляду на одну ту ж саму річ. Вигляд квадратичного відображення в прикладі 1.14.3 та інші подібні йому приклади мотивують визначити те, які поняття є іншою альтернативною термінологією для квадратичних відображень. Означення. Де адичною формою над полем К називається однорідний множочлен над полем К степені D з відповідною кількістю змінних. Лінійна або квадратична форма – це д-адична форма, де D дорівнює одиниці або двом, відповідно. Наприклад, вираз 2х плюс 3y є лінійною формою стосовно змінних х та y. А вираз x квадрат плюс 5y квадрат мінус 2z квадрат плюс 3xy плюс yz є квадратичною формою стосовно змінних x, y, z. Ми також зауважимо, що цю квадратичну форму можна переписати симетричними перехресними членами у вигляді x квадрат плюс 5y квадрат плюс 2x квадрат плюс 3 другий x, y плюс 3 другий y, x плюс 1 друга y, z плюс 1 друга z, y. Звідси випливає, що цій формі можна поставити відповідність симетричну матрицю. Ось є по діагоналі 1, 5, мінус 2, так? 3 других симетрично, так? 1 друга, так? Відповідно, там, де x, z, нулі. Більш загально, якщо поле К не має характеристики 2, то такими полями є, наприклад, R або C, то ми можемо зробити перехресні члени симетричними стрілком, показаними у прикладі вище. З цього випливає, що в цьому випадку кожна квадратична форма з n змінних є просто виразом вигляду. Сума i від одиниці n, сума j від одиниці n, a j, x, i, x, j. Де симетрична матриця, елементами якої є А і Й. Так? Це означає, що кожна квадратична форма визначає єдине квадратичне відображення Q векторного простору V в поле К цього векторного простору. Так? І вона визначена, зрозуміло, цим вище описаним способом. Вибираємо в порядку, ну, як, давайте ми описуємо, як це ми робимо. Вибираємо впорядкований базис B, елементами якого є векторія V1, V2 і так далі, Vn, векторну просторі Vn. Нехай вектор V є елементом векторного простору V, і припустимо, що V можна записати як суму i від одиниці n векторів v ітих, тобто що v дорівнює сума i від одиниці n x ітих на вектор i ітих, тобто розписати через базу. Тоді ми маємо, що q від v дорівнює x, вектор x помножити на вектор А на
Вектор транспонований до х дорівнює сума і від одиниці ден, сума й від одиниці ден, а й х і х й, де вектор х має координати х1, х2 і так далі, xn. У цьому випадку також матриця, яка відповідає білінійному відображенню, це просто матриця А. Звичайно, щоб усе мало сенс, ми розглядаємо х і т як значення, а не як змінні. Але ми можемо бачити, що з теоретичної точки зору немає різниці між теорією квадратичних форм і квадратичними відображеннями. Це пояснює, чому в літературі термін квадратичне відображення та квадратична форма часто використовуються як взаємозамінники. Зокрема, використовуються однакові терміни, такі як виражений, невиражений, додатньо визначений або дискримінант для обидвох. Іноді також можна зустріти термін білінійна форма, яка використовується замість терміну білінійне відображення. Зауважимо, що довільна квадратична форма може бути досить складною. Ключовим для її розуміння є той факт, що завжди можна вибрати базис векторного простору, щоб стосовно цього базису квадратична форма мала хорошу просту структуру. Розглянемо наступну теорему, яка має назву теорема про зведення до діагонального виряду, теорема 1.14.15. Нехай Q – квадратична форма, визначена на векторному простору Rn. Тоді існує ортонормований базис в просторі Rn, стосовно якого квадратична форма Q має вигляд. Q від x1, x2 і так далі, xn дорівнює лямбда 1, x1 плюс і так далі, плюс лямбда s xn до квадрату, так мінус лямбда s мінус 1 x s плюс 1 до квадрату, мінус лямбда s плюс t на x s плюс t до квадрату, де всі лямбда і ті є додатні. Різниця s мінус t називається сигнатурою квадратичної форми або пов'язаною з нею симетричного білінійного відображення. Давайте спробуємо довести теорему 1.14.15. Твердження теореми є безпосереднім наслідком теореми 1.13.13. Цілі числа S і T, а отже і сигнатура, не залежить від базису. А звідси випливає, що вони є інваріантами квадратичної форми. Якщо не наполягати на ортонормованому базисі для діагоналізації квадратичної форми, то існує слабша версія теореми 1.14.15. Це є цікаво, оскільки існує простіший алгоритм пошуку діагоналізуючого базису для квадратичної форми. Його матрична форма викладена в теоремі 1.14.16. Теорема. Дійсно симетрична n на n матриця рангу А, та, значить матриця А рангу К, подібна єдиній діагональній матриці, перший s діагональних елементів якої дорівнюють плюс 1, наступні r мінус s діагональних елементів дорівнюють мінус 1, а всі інші дорівнюють 0. Доведення. Наведемо схему доведення цієї теореми. Припустимо, що А не є нульовою матрицею, інакше доводити нічого. Крок 1. Побудуємо подібну матрицю А1 до матриці А, яка має ненульовий діагональний елемент. Якщо матриця А має ненульовий діагональний елемент, то нехай А1 дорівнює А. Якщо всі діагональні елементи А, матриці А дорівнюють нулю, то зафіксуємо довільний ненульовий елемент А і Й матриці А. Нехай E – елементарна матриця E і J від 1, так, яка має одиниці на діагоналі. І одиниця 1 на і J місці та нулі в всіх інших місцях. Нехай A1 – це є E на A на E транспоноване. Матриця A1 отримується з матриці A шляхом додавання J того рядка матриці A до її і того рядка, з подальшим додаванням J того стовпця результату до і того стовпця. Неважко побачити, що ітий діагональний елемент матриці А ітий дорівнює 2А і Й, а отже є не нульовий. Крок другий. Побудуємо подібну матрицю А2 до матриці А1, яка має не нульовий елемент А1,1. Нехай F дорівнює F і Й, елементарна матриця, яка визначена так. F від ST дорівнює одиниці, якщо S дорівнює T, S не дорівнює одиниці або S не дорівнює I. Дорівнює одиниці, якщо S дорівнює T, T дорівнює I. Дорівнює одиниці, якщо S дорівнює I, T дорівнює одиниці. І дорівнює нулю у всіх інших випадках. Тоді матриця А2, яка є добутком F на А1 на F транспонований, це є матриця, отримана з матриці А1 шляхом перестановки першого та ітого діагонального елемента. Крок третій.
Побудуємо подібну матрицю А3, подібну до матриці А2, в якій єдиним ненульовим елементом у першому рядку або у першому стовпці є А1,1. Крок 3 виконується з допомогою елементарних матриць, як і в випадку кроку 1, послідовно додаючи кратні першого рядка до всіх інших рядків від 2 до n і однакові кратні першого стовпця до інших стовпців. Після кроку 3 матриця А3 матиме вигляд. А ось такий А1,1,0,0, і тут матриця Б, так, де Б симетрична n на мінус 1 на n мінус 1 матриця. Повторивши кроки 1, 3 на матриці Б і так далі, ми покажемо, що матриця А подібна до діагональної матриці з першими R діагональними ненульовими елементами. Змінюючи діагональні елементи, як на кроці 2, якщо це необхідно, ми можемо припустити, що всі додатні елементи стоять на перших місцях. Це доводить, що матриця А подібна діагональній матриці. Тобто Ж, яка є діагональна матриця, на перших С стоять дешки, деїті, так? Додатні. На С плюс перші до R стоять дешки, деїті, від'ємні, так? А далі всі нулі. Відповідно, ми вважаємо, що деїті є додатні. Якщо H – це діагональна матриця, одиниця на корінь з D1 і так далі, одиниця на корінь з D, то там всі інші нулі, так? То матриця H помножити на G на H транспоновано має саме шукану форму. Це завершує наше доведення. Однією приємною властивістю доведення теореми 1.14.16 є її конструктивність. Приклад. Давайте ми покажемо, як це робиться, наприклад. Доведіть, що матриця ось така, матриця, елементом якої є 1, 0, 0, 0, 5, мінус 1, 2, 0, мінус 1, 2, 0, подібна діагональній матриці з елементами плюс-мінус 1 і 0 на діагоналі. Розв'язок. Ми виконуємо кроки, які викладені в доведенні теореми 1, 14, 16. Якщо елементарні матриці E, F і G визначені так, ось E, F і G, то ми маємо, що А1 – це є Ж, Ф, Н, А, Е транспоноване Ф транспоноване Ж, і отримуємо ось таку діагональну матрицю. Нарешті визначимо елементарну діагональну матрицю Гаш таким чином. Гаш – це є 1, 0, 0, 0, 1 на 2, 0, 0, 0, корінь з 1 і 2. І зауважимо, що А2 – це є гаш на А1, на гаш транспонований, вона має вигляд 1, 0, 0, 0, мінус 1, 0, 0, 0, мінус 1. Отже, якщо М дорівнює гаш Ж, Ф, Е, так, то М на А на М транспоноване дорівнює нашій матриці А і шуканої матриці. Отже, ми і завершили те, що треба було зробити. Варто вказати на один такий наслідок теореми 1.14.15, наслідок 1.14.18. Додатно визначена квадратична форма є невираженою, і всі її дискримінанти є додатними. Доведення. Можна припустити, що векторний простір збігається з евклідовим простором Рн, і тоді в теоремі 1.14.15 виконується рівність S дорівнює n. Дискримінант безумовно додатній стосовно ортонормованого базису гарантованого теоремою. Причиною того, що детермінант завжди є додатній, є те, що детермінанти подібних матриць відрізняються на множник, який є квадратом дійсного числа. І завершує наш наслідок. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. Не забувайте мені повідомляти, що ви прослухали цю лекцію на мою електронну пошту. Я вам бажаю успішного навчання, успішного закінчення курсу і успішної здачі іспитів, причому і по моєму предмету, ну і закінчення цієї війни, нашої перемоги над Кацапом. Дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.